У Галичині здавна є традиція в нас славна. Усіх друзів ми вітаєм, смачним, пишним короваєм. Хліб цей святий зазвичаєм, на рушникові ми несем. Все найдорожче, що в серденьках маєм, радісно вам ми сьогодні даєм. Дякуємо щиро! Такий квітучий, як наша Україна! У нас в селі чудова майстриня Оля Веселович, і вона з радістю зробила для вас цю картину, вклала усю душу. Будь ласка, прийміть від нас її на згадку про нас. Дякуємо щиро майстрині за таку чудову роботу. Справді, душа радіє, як дивишся на цю картину, вона дуже гарно прикрасить наш музей. Шановна пані Оксано, як ви знаєте, сама довша дорога починається з першого кроку. І ми, наш хор, з вашою допомогою ці кроки робили з допомогою продюсера Володимира. І ми його зробили і попали на велику українську сцену. Це для нас велика честь. Бо це є сцена музичної програми «Фольк Музик» першого каналу українського телебачення. Наш хор «Медобори» асоціюється з нашим медоносним краєм, з його продукцією бджільництва. І пан Андрій Богданович, ви його добре знаєте, передав цю продукцію, він вас добре пам'ятає і запрошує до вас, до себе в гості. От, і хотілося, щоб ви це прохання виконали, і він ще просив передати, що ми, як люди, повинні брати приклад із тих робочих бджілок, каже, бо вони ніколи з хати нічого не виносять, а тільки приносять. Так що хотілося, щоб так було в нашій Україні і в себе було тоді гаразд. Дякуємо щиро, дякую. Ми скуштуємо. Пані Оксано, ми вам привезли торта. Торт в вигляді книги. Це книга про фольк-мюзик. Том 7, так як вам існування вашої програми 7 років. І видавництво Оксана Пекун. Дякую. І виготовляла його наша майстриня за села Марійка Гвізда. Дякуємо! Дякуємо вам за смаколики, за подарунки, за пісню. І хочу сказати, що у вашому чудовому селі ми познайомилися ще з одним колективом. Це чоловічий гурт «Оріана». І зараз хлопці переспівають пісню, яку заспівав хор «Медобори». Дивимось і слухаємо! Зібралися раз дівчата і всі парубки, розійшлися всі по лісі, збирають квітки. Розійшлися всі по лісі, збирають квітки. Всі дівчата квіти рвали, лиш одна не рве. Вона за милим скучає, що до війська йде. Вона за милим скучає, що до війська йде. Щось у лісі шелеснуло, дівчина дрижить. Перед нею гарний хлопець на коні сидить. Перед нею гарний хлопець на коні сидить. З коня злазить, коня в'яже, коня прив'язав. Серденька ще й поцілував. Пригорнув їй до серденька ще й поцілував. Ва-ба-па-ба-пам, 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 ва-ба-па-ба-пам. Не цілуй мене, ти до війська
Від'їжджаєш, забудеш мене. Не забуду тя, дівчино, не забуду я. А як з війська повернуся, то звінчаємося. А як з війська повернуся, то звінчаємося. А як з війська повернуся, то звінчаємося. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Щиро дякуємо вам, дорогі мої друзі, землячки, за таку чудову версію української народної пісні. Ви справилися, так? Сподобалось вам? Коли я вас представляла, казала, що буде чоловічий гурт Оріана. Але я дивлюся, у вас є перлинка-дівчинка. А представте її, що це за дівчина? Це наша солістка майбутня. Ну, думаємо, що так буде. А берете її, так? Так, звичайно. До колективу. А так, представте, звичайно. Будь ласка. Її звати Ірина. Іринко, як хлопці, не ображає? Все добре вам? Ні, працювалося, все так? Супер. Сподобалося. Ну що ж, бачите, як народжуються такі з чоловічого гурту, вже тепер буде такий мішаний. Я думаю, дівчаток більше вже у вас буде, так? Оріана у фольк-мюзик. Упродовж багатьох років вся українська інтелігенція з'їжджалася до цього села, щоб насолодитися водою з цілющого джерела. Бували тут Іван Нечуй Левицький, Михайло Коцюбинський, Улас Самчук. Тож наша творча група теж вирішила побувати у цьому краї. Дивимось! Здавен довколишня місцевість густо засаджена плакучими вербами, які ще в народі прозвали івами. Ось від них пішла і назва села – Івачків. Взагалі кажуть, що колись у матері було три сини, і всіх забрали на війну. Щодня жінка виходила до озера зустрічати своїх хлопців. Зрештою, отримала лише звістку, що віднині вона одна однісінька. Обливаючись гіркими слізьми, так і вросла в землю і стала плакучою вербою. З того часу це красиве дерево – символ матері, що тужить за своїми дітьми. За легендою, була біля цього озера ще одна подія – хан Батий збирався завоювати навколишні землі і з дружиною прийшов до озера напувати коней, а ті погрузли у болоті. Кінець, сказав хан, що в перекладі співзвучне зі словом «івачків». Загони повернули, а от село так і стало називатися. Не раз доводилося захищати навколишні землі і військам під проводом Богдана Хмельницького. Видатний гетьман і зараз височіє на пагорбі і нині окидає оком все на окружжя. Кажуть, після тяжких боїв козаки на конях їхали до відомого в цій місцевості джерела з цілющою водою, аби відновити сили. Колись давно в крутий схил місцевого урочища вдарила божа блискавка, і з утвореного кам'яного гроту забили два потічка з цілющою водою. Джерела-близнята назвали на честь Миколи Чудотворця. Сюди йдуть тисячі людей, аби вилікувати хвороби очей, серця, втамувати головний біль. За дослідженнями науковців, у воді з джерела Святого Миколая міститься велика кількість срібла, через що вона є чудовим антисептичним засобом. Сприяє загоєнню ран, тріщин, виразок шлунка. Але справжнє диво відбувається тут щороку на свято Водохреща. Рівно о 24-й вода у басейні, який, до речі, нагадує за формою людське око, починає бурлити. Коли богослужіння завершується, усе знову стихає. Цікаво, що температура води протягом року стабільна – плюс 5. Навіть у найлютіші морози басейн не замерзає. Диво та й годі. А побачити і доторкнутися до цього дива багато охочих. І до сьогодні кожен подорожній може зупинитися біля цього святого місця, помолитися, набратися сил і рушити далі в дорогу, як це зробили і ми. І, можливо, через відоме джерело, а може через прокладання південно-західної залізниці село почало стрімко розростатися. Кожна вулиця отримувала свою цікаву назву. Станційний хутір – куток в околицях залізничної станції. Мандзюківка – тут першими поселилася родина Мандзюків. Колосільмагу – куточок в околиці крамниці. Зацерковна – вуличка за церквою.
Православний храм Різдва Пресвятої Богородиці збудований і освячений 1896 року. У найвищій точці дерев'яна церква сягає 24 метрів. І важко повірити, що цій святині більше 100 років. Охайна і красива зовні, і сакрально-духовна зсередини вона виблискує своїми позолоченими куполами і надихає мешканців. Найбільше відрадно всім у селі, коли грають їхні хлопці. Більше 35 років існує духовий оркестр. За словами керівника Олексія Олександровича, музиканти йдуть не просто грати чи на роботу, а приходять на службу, а від тої служби отримують насолоду самі і дарують її іншим. Оркестр – це як то гамань, куди втікає вже після тих життєвих негараздів. Тут зібралися хлопці найрізноманітніших професій – і вчителі, і медики, і залізничники, і будівельники. Дехто тут починав грати з нуля. За словами пана Олексія, найбільша честь – бачити результат і розвиток своїх учнів. А разом з ними наставник вчиться і сам. То інструментальну обробку зробить, то сам якусь мелодію напише. І хоч духова музика не старіє, і репертуар такий розмаїтий, однак хочеться чимось здивувати. Адже односельчани завжди з нетерпінням чекають свята, чекають виступу хлопців, яких об'єднує і тримає разом любов до рідної справи. Все тлінне, а музика вічна. І доторкнутися до тієї вічності – то велика честь і велика відповідальність. Вивачкові ключем б'є джерельна вода, і до неї спрагло припадають вустами усі мешканці цього села. Сподіваємося, і ансамбль «Родина» ходить туди і набирається енергії і творчості. Слухаємо і дивимось.